Де бере свій початок одна з найдревніших цивілізацій світу. Культура часів неоліту Пейліган проіснувала з 9 до 7 тисячоліття до нашої ери. Що спільного у трипільців з давніми китайцями? Таємниця виникнення ідентичної культури за 8 тисяч кілометрів від Києва. Цивілізація китайського неоліту дуже схожа на цивілізацію українського трипілля. Валерій Бебек порівнює китайські та українські артефакти і готовий озвучити нову сенсацію. Історики вважають, що китайська цивілізація зародилася в надрах неоліту. Це археологічні культури Яньшао, Баньпо і Луншан. Вони і будуть предметом нашого сьогоднішнього дослідження. Надра провінції Хенань зберігають залишки однієї з найдавніших цивілізацій світу. Саме тут розташоване городище Пейліган. Культура часів неоліту Пейліган проіснувала з 9 до 7 тисячоліття до нашої ери. Головна тема, яка простежується у малюнках на знайдених гончарних виробах, це сільське господарство. Ця культура мала досить високий рівень розвитку. Під час розкопок було знайдено музичний інструмент та навіть рис, який люди вирощували приблизно 7 тисяч років тому. 1931 року у долині ріки Хуанхе шведський геолог Андерсон натрапив на залишки поселення 5-2 тисячоліття до нашої ери. Під час розкопок він знайшов черепки розмальованого керамічного посуду і звернув увагу на витонченість форм, майстерність виготовлення, яскраве забарвлення від червоних до оранжево-лимонних тонів та складний орнамент. Так світ дізнався про культуру Яньшао. Більшість керамічних горщиків виготовлена з червоної глини, але є й чорні з кольоровими візерунками. Назва культури Яньшао походить від назви села, де були знайдені артефакти, а на місці розкопок було побудовано археологічний музей. З часу перших розкопок пройшло чимало часу, і ми володіємо вже вагомими знаннями про цю культуру. Хочу наголосити, що це найдавніші знахідки розписної кераміки в Китаї. Археологи змогли відтворити побут людей того часу. Стало відомо, що поселення зводилися на річкових терасах і були обнесені земляним урвищем. У центрі знаходився громадський будинок площею понад 100 квадратних метрів. Навколо нього будували квадратні і круглі будівлі, дерев'яні стіни яких обмазувалися глиною і білилися крейдою. Стріхи будинків вкривали соломою, а всередині хати обов'язково була піч. Вже в 5-2 тисячоліттях до нашої ери предки сучасних китайців знали ткацьке ремесло і використовували шовк для виготовлення одягу. За межами поселень стояли гончарні майстерні, обладнані печами для випалу посуду. Як свідчать розкопки у селищі Баньпо і долині ріки Хуанхе, кладовище у представників культури Яньшао знаходилось за межами поселення. Поховальний культ давніх китайців мав тісні зв'язки з культом предків. Про це свідчать чисельні жертовні ями, керамічний посуд із зображенням облич та ритуальні маски. В нашому музеї є багато масок, є дерев'яні, є кам'яні, які раніше використовувалися в релігійних ритуалах. Найдавніші з них виготовлені більше 5 тисяч років тому. У тому числі належать культурі Яньшао. Вони відображали вірування людей древнього суспільства Китаю. Дітей ховали у великих амфорах біля будинків батьків. В кришках робили отвори, щоб душа дитини могла повернутися. Також існувала традиція виготовлення посмертних масок. Малюнок обличчя поєднували із зображенням риб, з геометричними фігурами або вписували в коло. Валерій Бебек вважає, що ця традиція має багато спільного з єгипетською традицією, коли померлого зображували на кришці саркофагу. Вчені старались, коли хоронили людину, ну и клали его в саркофаг, на саркофаге всегда было изображение этого умершего человека. Причем этому изображению всегда старались придать
портретное сходство с человеком. Потому что египтяне верили в загробный мир, что душа, когда человек умирает, его душа покидает, а потом снова к нему где-то там в загробном мире возвращается. Но чтобы она не перепутала, кому вернуться, всегда на верхней крышке гроба изображение лица умершего человека. Попри спорідненість релігійних культів, ставлення китайців до Бога відрізняється від інших вірувань. Бог для китайців не на небі, а саме небо і є Богом. Звідси й назва – Піднебесна. Археологічні культури Яньчао і Баньпо були розташовані в самому центрі Китаю. Саме вони стали основою для формування провідного китайського етносу народу хань. Археологічну культуру Луншань китайські вчені вважають завершальним етапом китайського неоліту. Вона виникла на початку 3-го тисячоліття до нашої ери і за тисячу років розповсюдилася в середній частині басейну ріки Хуанхе. Саме в цей час з'являється китайське іерогліфічне письмо, яке відіграло важливу роль у формуванні китайської цивілізації. Вже в ті часи з'являються перші іерогліфи. В культурі Пейліган ми знайшли іерогліф на спині черепахи у вигляді людського ока і цифри. Це 8 тисяч до нашої ери. Потім такий самий іерогліф ми знайшли в культурі Янгшао. І ми можемо сказати, що система іерогліфів сформувалася в 3-му тисячолітті до нашої ери. Як предки українців і китайців, яких розділяли 8 тисяч кілометрів, створили майже ідентичну культуру? Дивіться далі. Ті ж самі форми тарілок і глечиків, майже ідентичні візерунки і символи. Майстрів, які приблизно у 5-му тисячолітті до нашої ери виготовляли дуже схожий посуд, розділяли тисячі кілометрів. Валерій Бебек пояснює це просто. Він припускає, що великий шовковий шлях між Україною і Китаєм насправді функціонував уже у 5-му тисячолітті до нашої ери. Це, мовляв, підтверджують зв'язки між китайською цивілізацією та іншими неолітичними цивілізаціями світу. Той самий період в багатьох країнах Азії, а також в Лівії, було знайдено таку ж розписну кераміку. Отже, можна сказати, що є зв'язок між цими культурами, хоча є й відмінності. Ці культури існували в один і той же період – з 7-го тисячоліття до нашої ери до середини 4-го тисячоліття до нашої ери. Тематика цих малюнків побудована на сільському господарстві, і всі вони намальовані на червоній глині. Дослідник українського неоліту Валентин Даниленко стверджував, що індоєвропейська спільнота сформувалася протягом 10-7 тисячоліть до нашої ери саме на території стародавньої України. А з середини 6-го тисячоліття до нашої ери племена, які на початку проживали в центральних та південно-західних областях, починають історичне розселення по світу. Ґрунтуючись на спорідненості української і китайської культур, вчений припускає, що предки українців у 5-му тисячолітті до нашої ери могли дійти до північно-західного Китаю. Існує також версія, що культура Яншао прийшла з Тібету, і, зокрема, протосіно-тібетці принесли її на береги ріки Хуанхе. Наші фахівці стверджують, що цього не може бути. Безумовно, в Тибеті археологи теж знайшли предмети з кам'яного віку, але не такі древні. Наприклад, в провінції Ханань знайдені предмети, вироблені у 8-му тисячолітті до нашої ери. А в Тибеті знайдені предмети неоліту, датовані 5-м тисячоліттям до нашої ери. І по культурі, і по специфіці вони різні. Таким чином ми можемо сказати, що центром культури тодішнього Китаю є провінція Ханань. Саме ця культура згодом розповсюдила по всьому Китаю. В Тибеті кольорової кераміки не знайдено. Хоча процес розвитку цивілізації йшов нерівномірно, де швидше, де повільніше, але всі ці осередки цивілізації, у тому числі місцеві, разом взяті і сформували культуру китайської нації. Наприкінці 2-го тисячоліття до нашої ери Китай вступає в період формування своєї державності. У 19-16 століттях до нашої ери в басейні річки Хуанхе виникає держава династії Ся. У 16-11 століттях до нашої ери її змінює держава династії Шан-Інь. А з 11-го по 3-тє століття до нашої ери виникає держава Джоу.
Проте основу китайської цивілізації було закладено ще в часи неоліту, коли давні китайці ліпили з глини свої вироби і карбували на них історію становлення китайської цивілізації. Безумовно, ми відчуваємо спорідненість з культурою Янгшао. Проте, якщо говорити про технологію виготовлення гончарних виробів, то вона вдосконалювалась. Янгшао – це культура, яка існувала 6-7 тисяч років тому. З того часу багато що змінилося, а ось метод, за яким ми опалюємо глину, практично не змінився. Цивілізація китайського неоліту дуже схожа на цивілізацію українського трипілля. Ті ж самі горщики, знаряддя праці і зброї. Жителі китайського неоліту ділили свої хати крейдою, так само, як і предки українців. Є над чим замислитись, хіба ні?